Привіт, друже, на зв'язку Ростислав Романів. Є така штука, як страх. Страх саме публічності. Чому він формується? Давай зараз я скажу тобі короткий якорець. Якорець – це слово з психології, яке фіксується в нашому мозку. Він робиться для того, щоб захистити і перевести дію в автоматизм. Чому ти, коли хочеш щось зробити, і ти знаєш, що за це може спостерігати багато людей, виникає страх? Страх виникає по простій причині. Те, що якориться всередині нашого дитинства. Тому що в більшості випадків, коли ми з тобою присідали за стіл, де було багато наших родичів, чи взагалі друзів, батьків, чи дідусів, які вже були старші за нас, і постійно ми слухали їх. Чому ми їх слухали? Та по простій причині, тому що коли ми щось почали говорити, для них це було не цікаво, тому що в них були свої теми для розмов. Які б вони не були, вони були у них. І коли ми пробували щось сказати, нам що говорили? Будь тихо, відстань, не говори. І коли це говорила якась людина за столом, багато людей за цим спостерігало. І нам було це зовсім неприємно. Ось саме тому було сформовано таку штуку, як якорець. Якорець, який руйнує наше щасливе життя в майбутньому. Тобто ми боїмося тої публічності, виступити, щось сказати, донести, тому що критика зі сторони може сильно вдарити. Відповідно, вона не буде така агресивна, коли з людиною би поговорила один на один. А коли маленька дитина щось пробує донести, цінне для неї це просто ядро радості, щастя, а дорослі так беруть, її об камінь кидають, це ядро, і ще й перед всіма публічно принижують, це просто болючими ранами заростає в людини в подальшому. Тому якщо ти хочеш щось зробити, хочеш донести, наприклад, немає значення, чи в кар'єрі, чи в бізнесі, чи в підприємництві, ти хочеш щось донести людям нове, хочеш сказати, отак буде краще, і ти відчуваєш бар'єр, що тобі треба піти, наприклад, до шефа, там будуть його колеги, і їм це розповісти, бо якщо вони будуть незгідні, вони будуть потім сміятись, так? Тобі так здається. Занурся в той момент, коли в тебе в дитинстві були отакі якорці, як ти, ми тільки що розібрали з тобою, в дитинстві. Ми брали і перемелювали то все назад. От уяви собі, що ти виходиш за столу і кажеш, друзі, батьки, товариші батьків, дідусі, от зараз я хочу вам донести таку інформацію, що ви будете просто в шоці. І уявляй собі, як ти то говориш, як ти доносишся, і потім уяви собі, що вони тобі плескають. Уяви, що вони просто кажуть, вау, це мій син, це мій внук, це мій друг. І тому подібні штуки. Якщо ти це уявиш, декілька разів ти пропрацюєш тим якорцем, і ти запрограмуєш свій мозок якорець, який буде працювати на тебе. І ти вже будеш легко себе почувати з всіма людьми. Це тобі такий маленький інсайдик, це його використовують психологи, і це практична техніка, яка буде удосконалювати тебе. Я впевнений, що ти можеш більше. Я знаю, що комунікація, саме якщо ти будеш доносити це в ораторстві, в спікерстві, в тренерстві, немає значення, що ти будеш доносити, навіть якщо ти працюєш в компанії, тобі треба десь виступити. Ти будеш почувати себе вільно, легко і щасливо. З тобою був Ростислав Романів, спікер, підприємець, комунікатор. Якщо взяв краплинку чогось цінного, став лайк, будемо на зв'язку. Па-па!